Уже 27 березня у системі «Прозоро продажі» відбудеться аукціон з продажу фактично готового бізнесу у сфері освіти. На продаж виставлено активи Промінвестбанку, будівлю загальною площею понад 9 тисяч квадратних метрів, обладнання та корпоративні права діючого приватного ліцею у Деснянському районі столиці. Ліцей був відкритий у 2013 році і є одним із найкращих приватних навчальних закладів столиці. Ліцей має потужну технічну базу та колектив вчителів. Є членом Ради міжнародних шкіл та спільноти кембриджських шкіл. На території – спортивний комплекс із басейном та спортивними залами, ігрові майданчики. Будівля має обладнане укриття, що дає можливість продовжувати навчання навіть під час повітряних тривог. Обов'язкова умова продажу – включення до договору купівлі-продажу зобов'язання покупця використовувати нерухоме та рухоме майно за призначенням, пов'язаним з наданням освітніх послуг. Наступні торги відбудуться уже 27 березня 2023 року. Усі деталі про аукціон на сайті фонду та на сайті «Прозоро продажі». Беріть участь в аукціонах від Фонду гарантування вкладів та перемагайте! Кошти, отримані від продажу, підуть на задоволення вимог кредиторів Промінвестбанку. Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.